Посол Тайваню при Святому Престолі передав чергову гуманітарну допомогу. Вона надійшла до релігійного товариства Свята Софія в Римі. Для передачі підтримки від народу Тайванської республіки під гаслом «Тайвань виступає за свободу» прибув представник посольства Пако Хуанг, міністр закордонних справ. Цим актом допомоги міністр закордонних справ висловив підтримку всьому українському народові, який другий рік поспіль живе в складних умовах несправедливої війни. У селі Мшанець Самбірського району Львівської області, що в Самбірсько-Дрогобицькій єпархії Української греко-католицької церкви, встановили новий рекорд України із наймасовішого виконання колядки за участю вертепів. 105 вертепів з Львівщини та загалом 1259 учасників заколядували там, в Бахмуті. Під час колядки збирали кошти на дрони. Рекорд встановили під час наймасовішого з'їзду вертепів, який став завершальним заходом благодійної акції «Різдвяні пташки». Зафіксувала рекорд організація «Книга світових рекордів». Загалом під час різдвяних свят вдалося зібрати майже 5 мільйонів гривень. У Полтаві горів храм Пресвятої Тройці Української греко-католицької церкви. Вогонь ліквідували 4 відділення пожежників. Від повної руйнації будівлю храму вдалося врятувати, однак вщент знищено іконостас, цінні ікони, серед яких кількадесят вишитих образів. Крім того, вогнем було спалено облицювання стін і стелі, меблі й речі, які перебували в вжитку. Дивом вціліли пресвяті дари в святилищі, також не постраждали частички мощей святих Йосифата Кунцевича, Василя Величковського та отця Піо. Небайдужих просять відгукнутися і підтримати в скрутний момент парафію Пресвятої Тройці в Полтаві молитвою та за можливості матеріально. Реквізити є в описі відео. Владика Василь Тучапець, екзарх Харківський, і директор Карітас Харків, отець Андрій Насінник, освятили модульні будиночки та привітали із новосіллям бенефіціарів у Старому Салтові на Харківщині. У Старосалтівській громаді новосілля відсвяткували 5 бенефіціарів Карітас Харків, для яких були встановлені модульні будиночки в межах проєкту «Інхоум». Люди, яким були надані будинки, лишилися без житла через ворожі обстріли та потребували прихистку. Надані помешкання повністю облаштовані для того, щоб там можна було комфортно перезимувати. У Кривому Розі відкрили дитячий простір Береславський вулик УГКЦ. Його заснувала парафіяльна спільнота мучеників Маковейських Української греко-католицької церкви міста Береслав на чолі з отцем парохом, отцем Олександром Більським. Дитячий простір призначений для вимушено переміщених дітей з Береславщини, які тимчасово проживають в Кривому Розі. Відкриття навчально-виховного центру відбулося з погодження і благословення екзарха Одеського владики Михайла Бубнія та екзарха Донецького владики Степана Менька. В Івано-Франківську сестри воплоченого слова відзначили 25-ліття з дня заснування в Українській греко-католицькій церкві. В монастирі Святої Софії при мудрості Божої сестер-служебниць Господа і Діва Марії з Матара чернечої родини воплоченого слова, що знаходиться у місті Бурштин, відбулася подячна архієрейська літургія. Її очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. На урочисті святкування зібралися сестри-монахині зі всіх 14 спільнот провінції чернечої родини згромадження воплоченого слова, які присутні в 4 єпархіях та 2 екзархатах Української греко-католицької церкви. Владика Володимир Груця зустрівся з родинами загиблих, зниклих безвісти та полонених героїв. Подія відбулася в реколекційному відпочинковому центрі «Світлиця». Організатором зустрічі стала Новояворівська міська рада. Розпочали подію молитвою, яку очолив владика. Продовжилась зустріч колядою та частуванням різдвяними стравами. Патріарша фундація «Мудра справа» відкрила ще 4 нові пункти незламності «Добрий самарянин». Йдеться про регіони, де існує найбільша потреба – Полтава, Кривий Ріг, Знам'янка та Покровськ. Знам'янка налічує понад 4 тисячі переселенців. Громада Української греко-католицької церкви активно служить вимушено переміщеним особам. У Полтаві пункт запрацював при храмі УГКЦ, який наразі знаходиться в стані будівництва. У Запоріжжі команда патріаршої фундації «Мудра справа» відвідала храм Матері Божої Неустанної Помочі. Пункт незламності розташований в середмісті. Його освятили екзарх Донецький, владика Степан Меньок та єпископ-помічник Донецького екзархату владика Максим Рябуха. Згодом єпископ поблагословив ще один пункт незламності – Добрий самарянин у Покровську, що за 50 кілометрів від лінії фронту. Мешканці міст, які постійно перебувають під обстрілами окупантів, можуть не тільки зігрітися, поїсти теплі страви, користуватись безперебійним інтернетом та електрикою, але й мають нагоду отримати продуктові набори. У центрі митрополита Андрея Шептицького відбувся Всеукраїнський форум соціального служіння. Програма форуму складалася із молитви, панельних дискусій та воркшопів. Всеукраїнський форум соціального служіння «Взаємодія заради стійкості» став майданчиком для обговорення теми соціального служіння, важливості локальних ініціатив, ділення досвідом, успішних кейсів та труднощів, з якими зустрічаються громади. Участь у форумі взяли представники 10 єпархіальних організацій, представники парафіяльних спільнот, учасників проєктів, а також запрошені гості. Загалом понад 200 осіб.
осіб ділилися досвідом соціального служіння. Цьогорічний всеукраїнський форум соціального служіння у Львові розпочався з архієрейської божественної літургії, яку очолив єпископ Василь Тучапець, екзарх Харківський, у співслужінні із чисельним духовенством.